Анатолій та Вікторія ніколи не забудуть день свого одруження. Дата 14 лютого здалася їм дуже символічною. Ну, нам просто сподобалася ця дата, ми так вирішили, день закоханих, двійний праздник буде. Усі обирають суботу або простий день четвер, а тут такий праздник двійний, і ми вирішили, що це буде любов довголітня. Союз рівності, взаємо, допомоги та кохання. Познайомилися ми по інтернету. Як тепер дуже багато молодих по інтернету. Ну і вирішили дружитися, кохаємо один одного, любимо. А тут якраз така дата з'явилася, 14 лютого, і ми вирішили спробувати. Привітати молодят, зокрема Анатолія та Вікторію, в цей день прийшов і відомий в Мукачеві сажотрус Берти Бачі. Є прикмета, якщо потреш гудзики сажотруса, будеш щасливим. День любові, що вам казати, дуже рад, що ми пригласили цей свято вашу. Кожному жінку збираю щастя здоров'я, щоб було нормально, щоб люди жили. От і до жінки з мужем, і з дітьми, щоб було порядок. Зі слів начальника установи, охочих одружитися саме в цей день виявилось достатньо. Окрім того, Мукачево долучилося до всеукраїнської акції. Сьогоднішнього дня Мукачевський міський відділ ДРАЦ приймає участь у всеукраїнському такій акції «Кохання поза часом», що це, в принципі, передбачено з 8 ранку до півночі робочі години відділу. Пари, які запланували на сьогодні реєстрацію, приблизно в нас, не приблизно, а це 6 пар на місці, і, відповідно, шлюб за добу теж буде відбуватися. Пари попередньо подали заявки. І починаючи з 14 години 14 лютого, для працівників установи розпочався справжній весільний марафон. Поняття шлюбу – це серйозне відношення до цього кроку. Треба відноситися відповідально. І тим більше поняття сім'я дуже є вагомо в кожній людині, і кожен по-різному її розуміє. Шановні наречені, прийміться свідоцтво про шлюб як перший документ вже вашої сім'ї, визнаний державою. Вітаю вас!